Ми продовжуємо серію сюжетів про мужніх і рішучих, чиї обличчя приховані шоломами. До професійного свята українських рятувальників, яке відзначатимуть 17 вересня, розкажемо про родину рятувальників Жемякіних. Чому присвятили своє життя небезпечній справі, дніпровські герої поділилися з нашою Вікторією Вахрушиною. На этом пожаре около было 5 взрывов, скажем так, там не только эти вагоны, а еще потом происходила детонация других помещений, а также как территория вся была в камышах, но это август месяц. Юрій Жемякін згадує один зі своїх перших викликів. Каже, то була наче маленька Хіросіма, яка сталася у 1985 році у Павлограді. Тоді, розповідає, підірвались 2 вагони тротилу – 60 тонн. Ця пожежа назавжди в пам'яті рятувальника. Тоді він втратив побратима та й сам ледь не розпрощався із життям. У мене не було, вибило барабанні перепонки, ожоги 2-3 степені, ну і різні інші травми. Скажем так, осколки, капли металла. Лежал где-то 2,5, может, 3 месяца в больнице. Мама, царство небесное, она прошла мимо и потом потеряла сознание. Она в неузнаваемом состоянии была. С тех пор понедельники не люблю, скажем так. Потому что по понедельникам в пятницу делали перевязку, в понедельник отрывали бинты и все это по новой. Юрій Іванович згадує, коли у 1982-му вступав у Черкаське пожежно-технічне училище, професію обрав майже наосліп. Та незважаючи на поранення та небезпеку, що спіткала на кожному кроці, за 40 років праці рятувальником від своєї справи життя не відмовився. От орден Красної Звізди і знак ЦКВ ЛКСМ «Воїнська доблесть». Це ще совєтські награди. От це я отримав затушення почесного відзнака МНС за тушення пожежі на Слов'янці. Когда Славянка сгорела. Все это юбилейно, это по выходу ветеранское на пенсию. І ось по стопах батька сьогодні крокує син – Олексій. Професію рятувальника Жемякін-молодший обрав не квапом. Після школи руки тяглися зовсім не до пожежних рукавів, а до комп'ютера. Він говорить, хочу поїхати посмотрети. Где, чего и как учиться. Поїхали ми в Черкаси, він посмотрел. Проходить 2 недели. Він говорить, хочу туди. Все. І так пішов по папіним стопам. Після вагань та роздумів Олексій прийняв остаточне рішення і вже понад 10 років продовжує сімейну справу. Каже, робота рятувальника додає впевненості та в екстрених ситуаціях не дозволяє розслабитися. Робота нравится, нравится то, що, она как бы активная, то есть ты не сидишь постоянно на одном месте, постоянно какие-то там новые задачи, те же самые пожары, которые никогда одинаковыми не бывают, все пожары разные. Всегда приходится включить голову. Обговорити важкий робочий день, згадати минулі роки на службі батько з сином не втрачають такої можливості. Пишаються, що приборкання вогню та спасіння життів стало сімейною справою. Та й до сьогодні перед кожним чергуванням сина у Юрія незмінне побажання. Все время сухих рукавов, это значит, щоб дежурство произошло тихо. Ви знаєте, заступають, можуть раз виїхати, а можуть іноді пожароопасний період такий, що можна кілька разів за ніч і пожари хороші. Своїх дітей в Олексія поки що немає, однак у майбутньому, зазначає хлопець, якщо продовжить сімейну справу, то буде за обома руками. Ні, звісно, я не буду проти. Пускай працює, пробує, опять же, по желанню. Заставляти, я не буду. Тобто, захоче, як мене, в принципі, мій отець, він мене не заставляв. Я посмотрел, мені понравилось, я вирішив. Олексій у лавах рятувальників Дніпропетровщини вже 12 років, і вогонь в його очах досі не згас. Вікторія Вахрушина, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».